НЛО Катерина Василенко. Катруся сиділа біля люстерка і заплітала косички. Несподівано до кімнати вбіг захеканий братик Тарас і голосно вигукнув: «У нашому дворі НЛО приземлилося!» «Яке ще НЛО?» – здивувалася дівчинка. «Знову щось вигадав! Ходімо швиденько, поки не полетіло!» – схвильовано промовив Тарасик. Вийшли з кімнати, і Катруся побачила серед двору велику пластикову миску, перевернуту догори дном. «Оце твоє НЛО?» – засміялася дівчинка. Та раптом миска рушила з місця і поволі стала сунутись прямісінько на них. Від здивування Катруся аж завмерла. «Чудеса!» Тарасик примружив очі. «Ну все!» «Зараз лазерним променем перетворить на якесь чудовисько або із собою забере!» Першою отямилася Катруся. Вона підбігла до миски, перевернула її і побачила кота! Дівчинка весело розсміялась. А Тарасик засмутився. Він так мріє полетіти в космос, відкрити нову планету, познайомитися з інопланетянами –